19:00 на годиннику. Час новин на телеканалі ЮА Житомир. Студії Сергій Косюченко, сурдопереклад Іванна Черняєва. Вітаю. Сьогодні оголосили про підозру опікунці, яка на Житомирщині побила 14-річну дитину з інвалідністю. Опікунка доводиться дівчинці рідною тіткою. Сама жінка факт побиття не приховує. Каже, що била, тому що вихованка ображала її рідних дітей. Вона сиділа обличчям правою стороною до мене, і я помітила, що в дівчинки синці на обличчі. Звернула увагу на подряпини, ну і в першу чергу звернула увагу на пригнічений стан Діани. І вона мені сказала, що батьки її били вчора ввечері. Сказала, що не хотіла йти по горілку. Дитини було констатовано легкі тілесні ушкодження, були синці, синці в ділянці шиї, синці на голові, ну так, по тулубу. Якихось значних пошкоджень, виразних травм чи переломів не встановлено. Ну, психологічно дитина, звичайно, подавлена, дитина замкнута, дитина в собі. Людина під наглядом соціальних служб, під соціальним субклюдом в центрі соціальних служб, сім'я не перебувала. Що вона побила за те, що вона її посилала за придбанням алкогольних напоїв і за те, що вона вклала гроші. Взагалі вона була получна. Жодних ніколи повідомлень щодо з приводу перебування в складних життєвих обставинах чи насильства в даній родині інформації не надходило. 19.02.2020 року слідчим відділенням Чуднівського відділення поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Попередня кваліфікація правопорушення – це частина перша статті 125 Кримінального кодексу України. З приводу сім'ї можна зазначити, що були раніше запитання з приводу цієї сім'ї, було звернення до служби у справах дітей Чуднівської РДА. З приводу того, що опікун, ну і в сім'ї безпосередньо ведеться антигромадський спосіб життя, є випадки вживання алкогольними напоями. З приводу даного факту розпочали перевірку, да, дійсно знайшло місце підтвердження, що дитину побила її опікун, нанесли тілесні ушкодження. Ну, якби і за даним фактом було розпочато кримінальне провадження. Корм та вітаміни для безпритульних котів зібрали учні Житомирської міської гімназії номер 3. Сьогодні зібране передали волонтерам. Корм для кішок учнів 5-11 класів збирали впродовж місяця. Благодійну акцію присвятили Всесвітньому дню котів, який відзначають 1 березня. Ілля Удовкін прийшов сьогодні до школи з кормом. Хлопчик розповів, що підгодовує безпритульних котів щодня. Кожного літа ми з друзями на районі, якщо знаходимо бездомних котиків, то ми будуємо для них домівки. Я або своїх кишенькових грошей купляю їм корм, або прошу у мами або тата, щоб вони дали мені гроші. І я пішов, купив їм корм. Я завжди ж, як і сказав, радий допомогти всім бездомним тваринам. Спільними зусиллями учням вдалося зібрати 11 ящиків їжі для котів, говорить Карина Жуківська, яка організувала цю акцію у гімназії. Ми зібрали кормів, ліків, круп і всього іншого для допомоги тваринам. Класи брали з 5 по 11 клас, всі брали участь, кожен клас. Окрім оголошень, про збір корму інформували на уроках біології. Найактивніше до акції долучились учні молодших класів, розповіла вчителька біології Ніна Лайчук. На протязі останнього місяця ми збирали, але настільки активно діти почали приймати участь, що ми тепер можемо пишатися тими результатами, які отримали. І це є важливим з дитинства, раннього дитинства, виховувати у дитини саме таке почуття піклування. Юлія Невмержицька, яка представляє організацію захисту тварин, розповіла, що все зібране передадуть волонтерам, які годуватимуть безпритульних котів по всьому місту. Тварин, мабуть, до 100 буде, якщо взяти цуценяток, кошеняток, плюс оці всі райони. В нас є такі, в кого по 8, в одної жіночки 19 вдома і 50 на вулиці вона годує. Котів, є собаки, є в нас такі частини міста, куди ми возимо регулярно корм, там по 20 собак. Всі ці тварини стерилізовані, вони не розмножаються, але вони все одно живуть і вони потребують харчування. Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Житомир. Квіткове мереживо. Таку назву має виставка вихованців грудка «Бісерна флористика». Діти вперше представили свої роботи у Центральній міській бібліотеці імені Земляка. Про особливості і напрями дитячих робіт в сюжеті Сергія Богінського. Гурток «Бісероплетіння» мене дуже багато всього навчив.
І я щаслива, що я вмію робити такі роботи, бо це дуже цінний досвід. Це мої дві роботи. Вони як моя композиція «Місячне сяйво» та «Сонце». Там дуже багато різних технік. Я виграла перше місце в цих роботах. Це моя ідея. Я дуже хотіла, щоб було «Місячне сяйво», «Місяць» і «Сонце». Ці роботи роблю півроку, з вересня до грудня. Терпіння потрібно. Трохи буває важко, коли навіть не хочеться цього робити, але я розумію, що буде результат дуже хороший, і я стараюсь. Спочатку воно, звичайно, важко, але я вже навчилася робити його, то вже я вмію, і мені дуже подобається, і все виходить, і я щаслива. Сьогодні відкриття нашої виставки «Квіткове мереживо». Ця виставка у нас проходить щовесни. Це якби такий етап підсумковий за півроку того, що ми навчилися робити за півроку з дівчатками. Взагалі наш гурток вже існує 18 років і щороку ми проводимо таку виставку. Кожен рік є щось особливе, тому що ми кожен рік щось зростаємо, зростаємо, зростаємо. І кожен рік в наші роботи все вдосконалюється, вдосконалюється, вдосконалюється. Родзинка, напевне, в наших найменших зірочках, бо в нас є дівчатка, які тільки в цьому році прийшли. І я дуже пишаюся тим, що вони вже декілька робіт представляють на першій своїй виставці. Звісно, більше дівчата, але бувають і хлопці. Це буває дуже рідко, але буває. Ось дівчатам це дуже подобається, тому що бісер – це такий матеріал, він нагадує коштовне каміння. І тому, коли дівчатка роблять свої роботи, це виглядає ніби от як малахітові квіти, або рубінові, або бурштинові. І тому це дуже популярно серед дівчаток. На цьому наш випуск новин завершено. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». З вами працювали Сергій Косюченко та сурдопереклад Івана Черняєва. До побачення. За інформацією синоптиків, завтра, 29 лютого, у Житомирі та області буде хмарно, без опадів. Вітер західний від 2 до 4 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від мінус 1 до 0 градусів, в день від 3 до 5 градусів вище 0. У Житомирі вночі очікується від мінус 2 до 1 градусу вище 0, в день від 4 до 6 градусів тепла.